Він загинув за два дні до свого 30-річчя. У Запоріжжі попрощалися із військовослужбовцем десантно-штурмових військ Валерієм Соколовим. Господи, помилуй, милості Божої, царства небесної, пушення гріхів його, Христа безсмертно. Царей Бога нашого просимо, подай, Господи, Господу помолимось, Господи. Валерій Соколов родом із селища Малокатеринівка Запорізького району. Навчався у місцевій гімназії «Мрія». Його класний керівник Олександр Грошев каже, хлопець любив життя і завжди був життєрадісним. Був чуйним. Я практично не можу пригадати, щоб він якось з товаришами були якісь такі конфлікти. От якраз саме такою світла людина Валерій був, таким він мені запам'ятався. Після закінчення школи Валерій вступив на біологічний факультет до Запорізького вишу. Спеціальність – лісове і мисливське господарство. Студент, чесно, був привітливим, це по-перше, чемним, по-друге. Третє, ніколи ні в чому не міг нам відказати. Такі люди, які нас захищають і благодаря яким ми і живемо, і продовжуємо жити перед цими варварами, це дуже велика втрата. Я не кажу вже для сім'ї, для родини. Він для мене був як брат. Сім'я для нього грала здорову роль, якби так же саме, як почалося повномасштабне вторгнення. Він робив на трьох роботах до того, як піти, тому що в нього жінка була з дитиною за кордоном. Він для них старався дуже добре. Восени 2023-го Валерій добровільно став на захист країни, долучився до лав десантно-штурмових військ, воював на Харківському напрямку. Він пішов до військкомату добровільно, пройшов навчання, де їх там відправили були на полігон, і вже в кінці грудня він пішов воювати. Звання йому дали після навчання молодший лейтенант і був командиром взвода. 19 червня Валерій Соколов дістав смертельні поранення. У нього залишилася дружина та син. 21 числа я особисто викинула йому привітання з днем народження. Але 21-го він уже не прочитав, так як його не стало. 19 числа він пішов на позиції з хлопцями і вже з них не повернувся. Спочатку його вважали як безвісти пропавшим, але потім тіло знайшли, вони заступили на нуль. І 19 числа перестали виходити на зв'язок. Молодий, 30 років ще немає, і вже все, забрали небеса, дякуючи тим проклятим оркам. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.